Після вчорашніх подій у міській раді сьогодні до повернення сесії міської ради з перерви співробітники поліції перевіряють вміст сумок всіх, хто заходить до будівлі. Перевіряли не лише тих, хто прийшов на сесію, а й усіх працівників міськвиконкому. Від сьогодні вхід до сесійної зали із їжею та напоями заборонено. Нагадаємо, вчора, 4 жовтня, під час сесії двоє молодиків вилили на депутатів міської ради фекалії. Після цього у залі проводилась дезінфекція. Палас між рядами зняли. Сьогодні депутати відмовились сідати на ряд, де це відбулось. Для них організували робочі місця з іншої сторони. Засідання розпочалось о 9:50, а не о 9 годині, як планувалось. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.